процесу я хочу запросити на цю сцену виконавця, про якого я скажу просто декілька слів. Співак, композитор, переможець проєкту «Шанс» Павло Табаков! Привіт, Львів! Ви готові до святкування Незалежності України? Ви гарно святкуєте День прапора? Я скажу декілька слів перед тим, як ми почнемо. Знаєте, багато прийшлося їздити по Європі, і я скажу, що незалежність, шануйте її. Прапор, ще більше шануйте її, тому що ми українці, і ми того варті. Для вас пісня Володимира Івасюка «Народження дня». Наступна пісня так само Володимир Івасюк, наша інтерпретація, і ми співаємо всі разом, тому що слова дуже прості. На-на-на-на-на-на-на. Всі запам'ятали? Поїхали. Пшениця, як Дунай, дорога біла, поле кличе, а ти від мене не ховай своє за мріяне обличчя. Я там колись стояв сумнів, коли прощався з нашим полем, та сум розвіявся, як дим. Бо там не снився нам ніколи. І знову всі разом! На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. Прийміть на колосі роса. Волосся золото пшеничне, у полі свій сріблястий май, зіркам показує до поля, шумить пшениця, як Дунай, стоїть любов моя край поля. Thank you.
Ну, дві пісні Володимира Івасюка ми вам вже запрезентували. Зараз почнемо з моїх. Скажіть, чи всі бачили в цьому році море? Всі були на морі? Нічого собі, класно живете, Сихів, я ще ні. Супер. Навіть ті, хто ще не бачив моря, я вважаю вам в бархатний сезон провести там найкращі відпочинкові дні. І для вас шоколадний шок. На ньому море чи океан, фотограф милий у душу вцілив. Я рік над морем, чи меди туба. Я рік над морем, чи меди туба. Синє море, золотий пісок, а у мене шок, шоколадний шок. Стільки шоко, шоколадних тіл, я до них лечу, мало не згорі. Синє море, золотий пісок, а у мене шок, шоколадний шок. Стільки шоко, шоколадних тіл, я до них лечу, мало не згорі. А море синє, а в ньому сила, зелена солі, сонце і дівчата. Дівчата голі пливуть по волі, на сонці даму. Мене шок, шоколадний шок, стільки щодо шоколадних тіл, я до них лечу, мало не згорі. Шоколадний шок! Шоколадний шок, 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 шоколадний шок. А тепер всі дівчатка тут і там танцюємо з Гінковим, іде. Це був шоколадний шок, він мене досить добре розігрів, а вас? Що так, слава? Ну, чудово.